Село Правдівка в Ярмолинецькому районі розташоване на автошляху національного значення Житомир-Чернівці. Вздовж дороги працюють заклади громадського харчування, де зупиняються люди. Власник одного з таких закладів Федір Богданов каже, що основні зміни стосуватимуться графіку роботи. Раніше кафе цілодобово було відчинене для відвідувачів. Змінилося. Продаємо через вікно, окошко після 11-ї години. До 11-ї години ми працюємо через ресепшн, через касу ще поки що. В залі можна сідати, у нас зала трошки є величенька, декілька чоловік, що може там сісти, або на альтанки. Продаємо в разовій посуді, для того, щоб не було контакту. Додає, чим забезпечили персонал кафе. Купили посудомоюшну машину, антисептики. Заступник керівника штабу з ліквідації надзвичайних ситуацій в Ярмолинецькому районі Валентин Слободян каже, що в районі щоденно працюватиме рейдова група. Рейдовою групою охоплюються об'єкти з масовим перебуванням людей, а саме ринки, заклади харчування і магазини. Рейдова група проводить роз'яснювальну роботу серед населення та працівників даних об'єктів. Додає, що основною проблемою з порушень карантинних обмежень в районі та райцентрі є недотримання маскового режиму. Тому рейдові групи контролюватимуть в першу чергу носіння медичних масок в місцях масового скупчення людей. Василь Гуменюк, голова Ярмолинецької райдержадміністрації, каже, що деякі держустанови будуть закриті для відвідувань. Дезінфікуємо школи, дезінфікуємо і вулиці проводимо. В школи закупили дезінфікуючі розчини, маски, рукавички, держустанови, які декілька, до прикладу, соціальний захист ми вже закрили від відвідувань. Все передаємо тільки по пошті, документи приймаємо. Наразі адміністрація також буде закрита для відвідувань. Додає, що в медичних установах та правоохоронних органах району будуть проводити безкоштовне тестування на COVID-19 для їх працівників. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.